Привіт, це фрілансер по життю, і в цьому відео я розповім про таке явище, як семантична верстка сайтів. І не просто розповім, а покажу все на практиці. Буде цікаво! Поїхали! Спочатку вам треба виконати найголовніше правило семантики. Це поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Чудово! Тепер можемо починати. Отже, що таке семантика? Взагалі семантика – це наука про значення слів та їхній вплив на сприйняття мовлення іншими людьми. Вона вивчає способи, за допомогою яких люди розуміють та використовують мову. Як семантика працює в розробці сайтів? Напевне, багато хто з вас вважає, що семантична верстка – це банальна присутність в коді певного набору HTML-тегів і все. Так, певні теги дійсно використовуються, і ми в цьому відео їх вивчимо, але основна суть та складність полягає в тому, що спочатку треба правильно визначити той чи інший елемент в макеті дизайну, а вже потім реалізувати його в HTML за допомогою відповідних, якомога більш влучних тегів. Це як в процесі розмови з людьми. Одну й ту саму думку ми можемо донести, використовуючи велике різноманіття слів. Але якщо ми хочемо, щоб нас було легко зрозуміти, то ми підбираємо якомога більш влучні слова. Семантична верстка дозволяє покращити доступність та SEO-оптимізацію сайту, оскільки пошуковим системам буде набагато легше зрозуміти зміст сторінки та відображати його в результатах пошуку. Крім того, правильна семантична верстка дозволяє людям з обмеженими можливостями використовувати певні технології, такі як екранні читачі, для доступу до контенту сайту. Тому такі поняття, як семантична верстка і доступна верстка, є нерозлучні, хоча сама доступність є темою окремого відео. Отже, головна мета семантичної верстки полягає у створенні зрозумілого та доступного веб-сайту як людям, так і машинам. Що ж, з визначенням та важливістю семантичної верстки ми розібрались, саме час переходити до вивчення інструментів для її реалізації, а саме до HTML-тегів. Ну а після цього, звісно, відпрацюємо все на реальних практичних прикладах. Отже, зараз ми познайомимося з основними HTML-тегами, за допомогою яких ми зможемо створювати якісну семантичну верстку. Ми не будемо розглядати їх властивості або атрибути, для цього є окремі відео на каналі. Сьогодні ми зробимо наголос саме на їх семантичне призначення, на те, заради чого вони були створені. Деякі з них будуть вам дуже знайомі, але я раджу слухати уважно, можливо, ви дізнаєтесь щось новеньке. Отже, почнемо з простого, з тегів для виводу контенту. І перший з них, точніше, це ціла група тегів, це теги заголовків. H1, H2, H3, H4, H5, H6. Використовуються вони для виводу заголовків. І в залежності від рівня, ваги цього заголовка, головний, другорядний і так далі, використовуємо певний тег H. H1 – це найголовніший заголовок на сторінці. І оскільки найголовніший заголовок на сторінці може бути лише один, інакше який він тоді найголовніший, то і тег H1 варто використовувати лише один раз на сторінці. Теги H2, H3, H4, H5, H6 можна використовувати безліч разів, а на сторінці, виводячи за допомогою їх інші другорядні заголовки різних рівнів, тобто ваги. І тут в нас є невеличкий приклад роботи цих тегів, ну і результат. Рухаємося далі. Тег P – параграф тексту. Абзаци або параграфи дуже і дуже корисні, адже розбиття великого тексту на частини, тобто на параграфи, робить сторінку більш доступнішою, причому не тільки для користувача, а й для різних систем зчитування з екранів. З тегом P існує одна цікава деталь, яка може оптимізувати ваш код.
Отже, початковий елемент нам писати обов'язково, далі в нас іде контент, а далі цікавий момент. Якщо після контенту в нас слідують певні теги, адрес, артикл, сайт, блок-квот і так далі і тому подібне, або наступний елемент P, то оцей кінцевий елемент тегу P нам писати не обов'язково. Ось така цікава деталь. Рухаємося далі, і на черзі в нас тег A, гіперпосилання. Використовується для створення посилань на інші сторінки, на інші розділи сайтів або на інші сайти. Влучне застосування тегу A – це побудова будь-якого інтерактивного елементу, при кліку на який користувач здійснює перехід або пересування в інше місце сторінки, на іншу сторінку, на інший сайт. Тут у нас є невеличкі приклади і результат. Рухаємося далі. Списки та їх елементи, теги UL та OL. Використовуються для побудови маркованих TagUL або нумерованих TagAll списків, тобто перелік якогось контенту. Тут наведені невеличкі приклади. Але варто зазначити, що такі списки використовуються не лише для виводу суто тексту. Вони можуть, наприклад, використовуватися для побудови навігаційного меню для сайту. Наступні теги, які покращать нашу семантику, це теги для побудови списку означень. Тег DL, DT і DD. Список означень складається з термінів, які ми вказуємо в тег DT, та їх пояснень. Тег DD. І все це міститься всередині тегу DL. Можна використовувати для створення будь-якого списку означень, де кожен термін має своє визначення. Це можуть бути, наприклад, технічні терміни, скорочення, терміни з області мистецтва і науки тощо. Вивід медіаконтенту. Куди ж без нього? Теги IMG, відео, аудіо. Використовуються для виводу медіаконтенту, зображень, відео, аудіо тощо. Тут в нас є приклад, де ми виводимо зображення, так, якийсь відеоконтент і аудіоконтент. Наступні теги дуже цікаві з точки зору семантики. Це figure і fig caption. Використовуються для групування медіаконтенту та його підпису. Отже, тег FIDO та Fig Caption дозволяють більш ефективно структурувати контент на сторінці і покращити її доступність для користувача. Ось приклад. В нас є зображення та підпис до зображення, ну, тобто, що на цьому зображенні, так? І все це діло ми закриваємо в тег Figure, так? Використовуємо тег IMG для виводу медіаконтенту і додаємо Fig Caption для виводу підпису. Тобто замість зображення тут може бути відео за допомогою тега відео або аудіо за допомогою тега аудіо і так далі. Вивід табличних даних. Теги Table, TR, TH, TD та інші. Використовуються для створення таблиць на веб-сторінках. Додатково тут можуть бути теги T-head, верхня частина таблиці, T-body, основна частина, та T-foot, нижня частина, а також деякі інші. Буде влучним використання саме цих тегів для виводу табличних даних, а не, наприклад, будувати таблицю за допомогою модуля grid. Рухаємося далі, на черзі в нас теги для виводу цитат та автора. Це Q, блок-квот та сайт. Q та блок-квот використовуються для відображення цитати. Вони вказують, що текст між цими тегами є цитатою з іншого джерела. Відповідно, Q використовується для коротких однорядкових цитат, а блок-квот для виводу цілого блоку з великою цитатою. Тег сайт використовується для відображення назви або джерела інформації, на яке посилається цитата. Має велику семантичну роль і допомагає підвищити доступність веб-сторінки. Також має позитивний вплив на SEO-оптимізацію
сайту. Наступний наш тег – це тег address, вивід контактної інформації. Використовується для визначення контактної інформації, пов'язаної з автором або власником веб-сторінки. Це допомагає створювати більш доступний та зрозумілий контент для користувачів. Має теж гарний вплив на SEO-оптимізацію. І варто зазначити, що цей елемент не повинен містити більше інформації, ніж контактно. Ось тут невеликий приклад. Тобто в нас є тег адрес, і далі ми описуємо лише те, що пов'язано саме з контактною інформацією. Також ми можемо помітити, що принаймні в деяких браузерах цей тег виводить текст курсивом. Тег time – вивід дати та часу. Має важливе семантичне значення для пошукових систем та програм з обробки даних, таких як, наприклад, електронні календарі. За допомогою цього тега можна вказати час з точністю до хвилини або секунди, а також зазначити часовий пояс. Ось декілька простих прикладів. Спойлери. Так, HTML вміє робити спойлери прямо за допомогою HTML-тегів, таких як Details та Summary. Використовуються для створення спойлерів на веб-сторінках, блоків тексту, які можуть бути згорнуті або розгорнуті за допомогою кліку на назву блоку. Теж має велике семантичне значення, оскільки дозволяє вказати, що блок тексту є спойлером або прихованою інформацією, яка може бути розкрита за потреби. Це, в свою чергу, допомагає покращити доступність та розуміння вмісту веб-сторінки користувачам з різними потребами. Отже, тут маємо приклад, де будуємо тег Details, всередині пишемо Summary, це і є заголовок спойлера, і нижче якийсь контент. Також важливий атрибут Open, який дозволяє відкрити спойлер відразу, ось, наприклад, як перший, а другий ми відкриваємо по кліку. Ось такі дива. Далі в нас певний блок тегів, де я не тільки буду розказувати про самий тег, але й відразу порівнювати його з іншим дуже схожим тегом. Перша пара – це марк проти спану, виділення та стилізація тексту. За допомогою тегу mark та span з використанням CSS можна візуально виділити частину тексту, але на відміну від span, mark має семантичне значення. Якщо використовується в цитаті теги Q-блок-квот, це, як правило, вказує на текст, який становить особливий інтерес або матеріал, який потребує особливої уваги. Це як допомогою маркера ми виділяємо щось в книзі, так, підкреслюємо або виділяємо речі, які нас особливо цікавлять. В іншому випадку марк вказує на частину вмісту документу, яка, ймовірно, має відношення до поточних дій користувача. Наприклад, коли ми щось шукаємо по сайту або по сторінці, то знайдені такі слова можуть бути виділені за допомогою тегу mark. В свою чергу, span не має ніякого семантичного значення, тому обираючи між тегом mark і тегом span, з'ясуйте для себе, що саме ви робите. Просто стилізуйте якусь частину тексту або хочете якось надати цьому тексту виділення. Наступна пара strong проти тегу B. Важливість та жирність тексту. З точки зору візуального результату обидва ці теги виведуть текст жирним, однак семантичне значення в них різне. Елемент strong представляє текст більшої важливості або ваги, в той час, коли B просто виводить жирний текст без спеціального семантичного значення. І те і інше не призначене для суто декоративних стилів. Саме для цього ми можемо використовувати стилі CSS якраз за допомогою тегу span. Отже, коли вам просто треба вивести текст більш жирним, використовуйте B, але якщо ви хочете надати тексту більше вагу, так, для пошукових систем або для різних читачів екранів, тоді використовуйте strong.
EM проти I. Наголос та текст, що відрізняється. Знову ж таки, з точки зору чисто візуального ефекту, обидва ці теги виведуть текст курсивом, але семантичне значення у них різне. Елемент EM представляє наголос. Тобто, якщо ми щось виділяємо тегом EM, то людина або програмне забезпечення, яке обробляє вашу сторінку, буде вимовляти цей текст, використовуючи словесний наголос, тобто гучніше. В свою чергу, тег I – це виділення тексту, який відрізняється. Наприклад, якесь іноземне слово або чиїсь думки тощо. Це означає, що правильний варіант використання залежить від ситуації. І те, і інше, знову ж таки, не призначення суто для декоративних цілей. Використовувати для цього CSS. Переходимо до тегів форм та елементів форм. І перший з них – це тег виводу форми, тег форм. Визначає HTML-форму на сторінці і має велику семантичну роль, оскільки дозволяє користувачу та програмному забезпеченню зрозуміти, що на сторінці є форма, так, за допомогою якої можна з цією сторінкою взаємодіяти, так, і ця форма вказує метод та дії, які необхідно виконати для відправки форм. Буде влучним використання тегу форм при наявності таких елементів форми, як input, text array, select та інші. Якраз до них і переходимо. Теги input, text array, select, option – це поля та елементи введення даних. Зазвичай елементи форми мають знаходитись всередині тегу форм. Отже, за допомогою цих тегів та їх атрибутів ми можемо вивести той чи інший тип елементу для введення даних форми користувачем. Важливо вдало підібрати, який саме елемент або тип поля виводити. І тут на невеличкому прикладі ми бачимо, що навіть один тег input може мати зовсім різний вигляд та призначення. Це поле вводу, це прапорець так званий, так, чекбокс, або навіть вибір файлу, ну і багато інших. Також тут представлений випадаючий список та поле вводу великого тексту. Наступний елемент форми – це тег label, створення мітки або підпису для поля введення. Тег label може мати два різних варіанти використання. За допомогою атрибуту form ми зв'язуємо тег label та поле вводу, або за допомогою розміщення, безпосереднього розміщення елемента форми всередину тега label. Використання тегу label дозволяє користувачам легше зрозуміти, що саме їм необхідно ввести в те чи інше поле вводу. І також суто з практичної точки зору тег label дозволяє набагато легше і простіше користуватись безпосередньо полями для введення даних. Форми бувають дуже великі, і тут нам на допомогу прийдуть HTML-теги FieldSet та Legend. Семантика їх полягає в тому, щоб групувати пов'язані елементи форми в логічні блоки зі своїм заголовком. Використання FieldSet допомагає зробити форму більш організованою та зручною для використання користувачами. І тут є невеликі приклади. Тобто в нас є два блоки в одній формі. Це особисті дані і адреса. Так ось ці блоки, ці елементи ми можемо згрупувати в окремі FieldSet, так, зі своїми заголовками. І ось так в нас це за замовченням виводить браузер. Звісно, ми поговоримо про тег button, куди ж без нього. Ми не просто поговоримо про тег button, а ще й влаштуємо батл між button та тегом A. Отже, button – це створення кнопки. Використовується для створення кнопок на веб-сторінці, які можуть виконувати дії при кліку на них. За допомогою певних атрибутів та при розміщенні всередині тега форм, button може відправляти або очищати форму.
Поглянемо на приклад. Всередині форми в нас є батон з типом reset, так, і з типом submit. Отже, reset в нас очистить поля форми, так, а submit відправить її на сервер. Що стосується батлу між button і тегом A. Отже, батон, кнопка, виконує дії без переходу на іншу сторінку або сайт, або частину сторінки. Наприклад, відкривання меню або відкривання вспливаючого вікна, поп-ап, так? Тобто ми нікуди не переходимо, просто при кліку щось відбувається на цій сторінці. А ось посилання переадресовує або перекидує користувача на інше місце або інший сайт. Наприклад, посилання на зовсім інший ресурс, так? Посилання на іншу сторінку сайту. Або навіть посилання на іншу частину, тобто користувач переходить на іншу частину тієї ж сторінки. У всіх цих випадках ми вже використовуємо тег A. Рухаємося далі, і на черзі в нас теги для побудови конструкцій. Я їх називаю будівельні теги. Перший з них тег header. Заголовок або верхня частина сайту або блоку. Використовується для відображення заголовку сторінки або розділу вмісту на сторінці. Можна використовувати в будь-якому місці документу, але зазвичай розміщується на початку тегу body у якості верхньої частини усього сайту. Тег header є важливим елементом HTML для визначення заголовку або верхньої частини вмісту веб-сторінки. Використання цього тегу дозволяє чітко визначити логотип, назву сайту, основні навігаційні елементи, тобто основне меню. Кількість тегів header на сторінці залежить від конкретної ситуації. На одній сторінці може бути декілька розділів, і кожен з них може мати свій власний заголовок. Проте важливо дуже обережно використовувати безліч тегів header, так, щоб не зробити гірше, щоб не зробити розуміння побудови конструкції сторінки більш складним. Від себе додам, що в принципі прийнято використовувати тег header лише для побудови верхньої частини всієї сторінки, тобто один раз на сторінці. За допомогою тегу footer ми будуємо так званий підвал, тобто нижню частину сайту та блоку. Він дуже схожий за своїми параметрами з тегом header, маю на увазі семантичними параметрами, так? Єдине, що в тегу header використовується, наприклад, основна навігація, логотип тощо, то в футері зазвичай використовується якась же другорядна навігація, контактна інформація, соцмережі тощо. Тег main. Із назви тегу, думаю, зрозуміло, що це головний контент сторінки. Елемент main має бути використаний лише один раз на сторінці, повинен бути розміщений всередину елементу body і допомагає пошуковим системам та іншим інструментам для обробки контенту зрозуміти, що саме є головним, основним контентом цієї сторінки. Тег aside. Використовується для побудови бічних панелей на сайті, а по факту для виводу другорядного контенту. А сайт можна вкладати у елемент main. Така структура відповідатиме випадкам, коли бічна панель містить додаткову інформацію, яка пов'язана з головним контентом сторінки. Тег nav – вивід навігаційних елементів. Використовується для визначення розділу веб-сторінки, що містить основні навігаційні елементи, тобто основне меню. Також допускається використання декількох тегів nav, але тут треба бути дуже обережним. Тобто це мають бути дійсно основні елементи навігації. Наприклад, один тег nav буде виводити основне меню всього сайту, а інший тег nav, наприклад, буде виводити навігаційне меню конкретно цієї сторінки.
Тег Nav є важливим елементом для доступності веб-сторінки, тому як дуже допомагає людям з обмеженими можливостями за допомогою певних технологій розпізнати основний навігаційний об'єкт на сайті. Ну що ж, наступний в нас тег Section, розділення сторінки на секції. Використовується для групування пов'язаних елементів на сторінці. Він дозволяє логічно розділити весь вміст сторінки на різні частини зі своїм власним заголовком. Основна мета використання Section полягає в тому, щоб покращити доступність веб-сторінки та сприяти розумінню структури документу. Отже, на прикладі видно, що Section частіше всього за логікою, за семантикою має містити свій заголовок, якийсь контент, а також інші теги, комбінації тегів і так далі. Тег Article. На перший погляд він дуже схожий з попереднім тегом Section. Він теж групує пов'язані між собою елементи, але групує їх в більш такий незалежний об'єкт. Використовується для визначення окремого контенту, який може бути самостійним інформаційним блоком. Наприклад, це може бути окрема новина або стаття. В той же час вдалим використанням Article буде вивід якихось прев'ю статті або прев'ю допису, якого, скажімо, на головній сторінці. Або це може бути вивід коментаря, повідомлення, поста на форумі і так далі і тому подібне. Якийсь незалежний окремий контент. Зазвичай кожен такий об'єкт має свій заголовок. Ну і куди ж без нього? Великий та могутній тег div. Його використовують зазвичай для розділення веб-сторінки на блоки, групування елементів в цих блоках тощо. Div існував ще до всіх цих секшенів, артиклів, навів, мейнів та хедерів з футерами. Але на сьогоднішній день варто наголосити, що тег div не має чіткого семантичного значення. І варто його використовувати, коли інші теги не підходять за призначенням. Перед тим, як ми перейдемо до практичних прикладів з використанням всіх цих тегів, варто поговорити про вкладеність тегів та валідацію. Адже маючи таке різноманіття тегів, постійно виникає питання щодо коректності вкладеності один в інший. Ну, звісно, не варто будувати конструкції тегами для контенту, так, а контент виводити будівельними. Але не все так просто та однозначно. Подивимось на приклади. Тут в нас article вкладений в section. Так, є якась секція, і за допомогою article в нас виводяться якісь прев'ю якихось дописів. Наступний приклад навпаки, в нас є article і в нього вкладений section. Наступний приклад взагалі цікавий, так, в нас всередину тегу A, так, для виводу гіперпосилань вкладені AMG, H4 заголовок, навіть div, так, і все це в принципі має право на життя. Для того, щоб краще зрозуміти, чи правильно ви все робите, дам вам кілька корисних онлайн-сервісів. Перший сервіс дозволяє зрозуміти, чи можна вкладати один тег в інший. Наприклад, чи можна вкладати div в тег A. Тут ми бачимо сумніви. Тобто сервіс сумнівається, що це було б коректно, але ми розуміємо, що при певних ситуаціях тег A може містити такі теги, як div, якщо цього потребує той чи інший макет дизайн. Але якщо ми поміняємо їх місцями, то стане зрозуміло, що тег A можна без проблем, без всяких сумнівів вкладати в тег div. І так далі. Ну і я точно не раджу ігнорувати старий добрий валідатор HTML-коду. Саме він підкаже, де ми помилились в семантиці, або дасть пораду, як зробити краще.
Чудово, тепер в нас достатньо теоретичних знань для побудови якісної семантичної верстки. Але це різноманіття тегів постійно змушує думати, гадати, які саме використовувати в тій чи іншій ситуації. Тому саме час перейти до головного. На практичних прикладах навчитися аналізувати макет, виявляючи ті чи інші семантичні блоки та елементи, ну і далі реалізовувати їх в коді за допомогою вдалого використання вивчених тегів. Розпочати практичну частину я вирішив з прикладів семантичних конструкцій, що часто використовуються. І так, варіанти загальної конструкції всієї сторінки. Header, main, footer. Все чітко та зрозуміло. Додаємо бічну панель. Header, main, aside, footer. Або розміщуємо aside бічну панель всередину main, в залежності від конкретної ситуації. Далі до вашої уваги варіанти побудови семантичної конструкції для навігаційного меню. І так, використовуємо тег nav, щоб підкреслити, що це основний елемент навігації. Всередині будуємо маркований список за допомогою тега all, його елементів li та посилань a. Також ми можемо розбудувати цю конструкцію за допомогою тегу групування контенту та кнопки, яка, наприклад, буде відкривати меню бургер тоді, коли це необхідно. Рухаємося далі і зараз поговоримо про взаємодію тегів section та article або article та section. І так, побудова секції. Відкриваємо секцію за допомогою тега section. Зазвичай кожна секція має містити свій заголовок, так? І далі в нас, наприклад, перелік прев'ю-дописів, якісь пости, коментарі тощо. Для цього ми можемо використати тег групування контенту та теги окремого незалежного контенту article. Всередині article зазвичай теж є свої заголовки та якийсь контент, зображення, посилання та інший контент. Ну і якщо це в нас якийсь перелік, то ця конструкція article виводиться певну кількість разів. Від секції переходимо до статті, і тут у нас усе інакше. Розпочинаємо статтю тегом article. Звісно, кожна стаття має мати свій заголовок. І також стаття може бути розбита на декілька секцій. Відкриваємо text section, він має свій заголовок вже іншого рівня та якийсь контент. І таких секцій в статті може бути декілька. Рухаємося далі і зараз попрацюємо з реальним макетом дизайну та будемо його аналізувати. У мене є головна сторінка, якась внутрішня сторінка та окрема сторінка статті. Що ж, давайте займемося аналізом. В першу чергу нам треба виявити якісь окремі блоки. Ну, це в нас буде, звісно, шапочка, так, яка має свій обмежуючий контейнер, якісь елементи всередині, так. Далі в нас є якась ще секція, ми можемо це так характеризувати. Ну і, звісно, нижче в нас іде іще секція зі своїм заголовком і своїми прев'ю, скажімо, якихось дописів з статті або блогу, або новин тощо. Звісно, внизу нас очікує ще підвал з якимось своїм контентом. Що ж, давайте спробуємо це семантично записати. Почнемо, звісно, з верхньої частини сайту, тобто шапки, тобто з заголовку, так? І так, тег header, далі в нас, скоріш за все, буде обмежуючий контейнер. Всередині логотип, на головній сторінці він зазвичай просто виводиться зображення або текст без посилання. Так. Далі в нас іде знов якийсь елемент для групування контенту. І всередині ми бачимо основне меню сайту, яке складається з тега nav, так, і маркованого списку. UL, LI, посилань, ну і так далі.
Так? Далі в нас іде ще якийсь елемент. Так, ми бачимо, що це або посилання на сторінку з пошуком, або відкривання якогось вікна, так, з формою для пошуку. Тобто це може бути або посилання A, або button, в залежності від конкретної ситуації. Також в шапці може бути присутня окрема кнопка button для відкриття меню бургеру. Рухаємося далі, і далі в нас іде основний контент. Він починається прямо тут. І так, тег main. Всередині будуємо першу секцію. Ось вона зі своїм бекграундом. Тег section. Всередині свій обмежуючий контейнер, будуємо його за допомогою div. Кожна секція має містити свій заголовок, так, він тут є, H1, заголовок. Далі в нас іде текст. І тут нюанс. Чи дійсно це параграф з текстом, чи це просто якийсь короткий допис? Тут вже питання для дискусії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви би побудували цей об'єкт. За допомогою параграфу P або за допомогою, наприклад, div. І поясніть, чому. А ми рухаємося далі. І далі в нас наступна секція, ось ця секція з контентом. Отже, знову ж таки, обмежуючий контейнер, знову ж таки, секція має мати свій заголовок, ось він. Далі в нас іде групування контенту загальне для усіх цих об'єктів. І всередині в нас іде перелік, прев'ю якихось дописів. Так, і це групування вже самостійного окремого контенту, тому використовуємо тут article. Article всередині бачимо посилання на якусь категорію. Далі бачимо зображення, його теж варто закривати в посилання, так, для того, щоб користувачу було зручніше переходити в повну статтю. Далі бачимо час публікації, для цього використовуємо тег time. Нижче йде заголовок, так? І ми знаємо, що кожен артикл має мати свій заголовок, так, тег H, тому використовуємо, наприклад, H4, всередині знову ж таки посилання для переходу на повну статтю. Далі в нас іде текст, який теж може бути виконаний як за допомогою параграфа P, так за допомогою якихось інших тегів, наприклад, div. І нижче в нас автор, може бути використано посилання на його профіль або без посилання. Ну і, звісно, певну кількість разів ця структура повторюється. Так? Нижче під групуванням контенту для виводу переліку в нас іде кнопка, реалізована за допомогою button, так як тут ми нікуди не переходимо, а просто в нас щось відбувається. Так, з допомогою JavaScript ми, наприклад, підвантажуємо додаткові прев'ю для дописів. Рухаємося нижче, і нижче в нас підвал, нижня частина сайту. Реалізується за допомогою тега footer, знову ж таки має свій обмежуючий контейнер. Тут є структура групування контенту, так би мовити, на поверхи, перший поверх, другий поверх, я їх називаю, так? А всередині кожного поверха в нас групування якогось свого контенту, додаткова навігація, ми тут бачимо, так? Нижче ми бачимо контактну інформацію, тому використовуємо тег address, так? І ще якийсь вивід контенту в нас тут є. Переходимо до внутрішньої сторінки сайту, і вона цікава тим, що тут є бічна панель. Отже, шапка така сама, як і на головній сторінці, тут я її вже не повторюю, зосередимося на основному контенті. Отже, в тегу main в нас є перша верхня секція, ось вона зі своїм бекграундом, будуємо секцію за допомогою тегу section, обмежуючи контейнер та заголовок секції. Рухаємося далі, наступна секція, яка має теж обмежуючий контейнер та бічну панель. Будуємо її за допомогою тегу site. Всередині в нас є заголовок секції та навігація. Будуємо за допомогою маркованого списку UL, Li та тегу A.
Далі в нас групування контенту, і тут в нас знов перелік є прев'ю якихось дописів. Так? Використовуємо знов тег article, зображення виводимо в посиланні для зручності, групуємо основний контент, знов у нас є дата, тег time, так, заголовок, тег h4 плюс посилання, виводимо текст з допомогою p або div, і далі інший контент. Це може бути посилання a, або знов ж таки div, або інші теги в залежності від контенту. Ну і нижче в нас знов ж таки підвал такий самий, як і в головній сторінці. Окрема стаття. Почнемо. Шапка в нас повторюється. Далі в тегу main в основному контенті відразу будуємо основну статтю за допомогою тегу article. Далі групуємо контент, дівом виводимо заголовок статті. Ось він тут. Нижче будуємо обмежуючий контейнер для всього іншого контенту і будуємо першу секцію. Ось вона. Вона має свій заголовок, свій контент, зображення в тому числі. Так? Секція групування контенту. Це технічне групування, так, ми бачимо тут додаткові відступи або додаткове обмеження по ширині, тому варто це робити. Всередині заголовок секції та контент, параграфи з текстом. Також ми бачимо зображення, що є теж частиною контенту цієї секції. Нижче ми бачимо наступну секцію, будуємо її, знову ж таки групуємо контент, виводимо заголовок, виводимо параграфи з текстом і далі бачимо два зображення, тож ми можемо теж їх згрупувати так, за допомогою div та вивести. Нижче в нас також є ще вивід контенту, ну і підвал такий, як в головній сторінці. Ви маєте зрозуміти, що в семантичній версії немає суперчітких правил або конкретного порядку дій. Тільки чудове знання HTML-тегів та їх призначення, вміння аналізувати макети дизайну, здоровий глузд, практика, ну і відоси на цьому каналі допоможуть вам зробити вашу верстку дійсно зрозумілою та доступною як людям, так і машинам. Тож навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.